Ольга Бессонова вважає себе флористкою з дитинства, бо рослинами зацікавилась іще з маличку. Захоплення згодом переросло у справу життя. Тепер дівчина створює так звані флораріуми. Це геометричні форми, у середині яких розміщуються різноманітні композиції з живих рослин. Здебільшого це сукуленти і кактуси. Такі собі переносні клумби, які можна сховати у сумочку або навіть у кишеню. Любителі оригінальних подарунків і захисники живої природи вже пригледіли колючі рослинки як замінники новорічним деревам. І компактно, і екологічно. Ёлка немножко колюча, і кактуси з цим немножко теж сходні, тому кактуси дуже круто би смотрелись на робочому столі в офісі, або, допустим, у людей, які можуть виїжджати за границю, і можна навіть украсити колючечки кактуса маленькими шариками в виде ігрушечок. Є ще одна перевага. Чим більше кактусів вдома, тим більше позитивної енергії, запевняє нас Ольга. Крім того, вони не вибагливі у догляді, а зі спеціальним добривом на деяких з'являються квіти різних кольорів. Некоторые кактусы, не все, конечно, но они могут цвести. Цветы бывают разные: жёлтые, оранжевые, белые, розові, очень красивые. Так что, кто сомневается в том, что можно кактусы вдома, то нет, я наоборот советую, потому что они очень даже милые. Вибрати і придбати флораріум чи будь-яку живу прикрасу можна в офісі студії All Art або через інтернет-сайт. Флористи також порадять, де краще розмістити рослину, щоб це виглядало естетично і сприяло її росту. Нам ідея альтернативної ялинки припала до душі. Тепер здивуємо цим запитанням перехожих. Чи може кактус замінити новорічне дерево? На самом деле, любые растения можно оформить, мне кажется, празднично. Повесил игрушки, развесил гирлянду, все. Одно время стоял кактус и фикус, поэтому я был абсолютно вообще счастлив. Зачем поддерживать тех, кто незаконно, в большинстве случаев, продает елки? Но вместо елок в лесу, логично. В принципе, украсить дождиком и пойдет. Но это лучше, чем живая елка. Потому что живую елку все-таки придется срубить, чтобы поставить дома, а кактус он как рос, так и будет расти. Специально сажают елку для того, чтобы ее срубивать и устанавливать в квартиры. Это специально лесничество занимается. И поэтому алоэ и елка – это большие две разницы. Ну, елка – это традиция, это вековая. А кактус – это уже фантазия человека современного мира.